У Черкасах стартував унікальний всеукраїнський проєкт організації, що фінансується Сполученими Штатами Америки. Його мета – налагодити ефективну співпрацю народних обранців та громад у воєнний та післявоєнний періоди. Першим депутатом, який зголосився взяти участь у інновації, став один із представників Черкащини у Верховній Раді Віталій Войцехівський. Протягом 3 днів у Черкасах триватиме зустріч команди народного депутата Віталія Войцехівського, очільників громад регіону, волонтерів та представників програми «Рада. Наступне покоління», що фінансується на кошти Агентства США з міжнародного розвитку. Наш регіон став першим у переліку областей, де пройдуть подібні заходи. Однією з ціллю програми є те, що підтримка депутатів у надання їх виконання їх представницької функції, посиленню взаємодії, комунікації між виборцями і народним депутатом. І в рамках цього напрямку ми створюємо інформаційно-консультаційні такі хаби, які будуть допомагати командам народних депутатів в регіонах, в округах, да, от в цей наш важкий воєнний час працювати і підтримувати своїх виборців. Після цього у нас вже заплановано ряд таких наступних стратегічних сесій в інших регіонах. Це і Волинь, і Кропивницький, і Київщина, Харківщина, ну і ряд інших регіонів. Одним із завдань заходу є створення інформаційно-консультативного хабу в регіоні. Він стане платформою для підтримки та посилення комунікації народного депутата з виборцями. Учасники зустрічі мають визначити, як покращити взаємодію між депутатом та його виборцями у воєнний час. Змінюються певні повноваження, змінюються акценти, військові дії накладують певні особливості. І стає актуальним налагодження роботи депутата саме на період військового стану. Ми говоримо про те, що Рада має працювати ефективніше. Для цього зрозуміло, що потрібно більш тісний контакт з виборцями, потрібно адаптувати свою діяльність саме під діяльність військового стану. Після обговорення і визначення шляхів комунікації учасники розроблять спеціальну дорожню карту діяльності команди депутата в регіоні на період воєнного та післявоєнного станів, тобто до осені 2023 року. Це своєрідний план взаємодії команди з представниками громад виборчого округу, інтереси якого представляє політик у Верховній Раді. Ну що таке дорожня карта? На сьогодні ми маємо зрозуміти для себе, ми маємо бачити попереду мету, якої досягти, далі кроки, які ми маємо здійснити, людей, які відповідають за кожен напрямок і терміни впровадження. Зрозуміло, ми сьогодні десь тут подумки, думаємо, остання мета – це наша перемога. Але що кожен з нас зробить для того на своєму місці, щоб досягти цієї перемоги? Війна навчила українців не лише працювати більше і якісніше, а й тісніше об'єднувати свої зусилля заради перемоги. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».